Це дар, це хвала, це талант. З вас кожен у подумках лірик. З вас кожен в душі музикант. Ви вмієте грати на струнах. Ви вмієте серцем співати. І те, що дано вам від Бога, ви прагнете учням віддати. Учитель завжди розуміє. Учитель завжди всіх навчить. І в скруті він все ж таки мріє, як кращим життя це зробити. Таланти, таланти, таланти шукають серед вчителів. І скажемо всім: нумо, гляньте, плід вашої праці – це ми. Один раз в рік наближається день, коли ми вимовляємо «учитель», згадуючи при цьому неконтрольну роботу, тематичне оцінювання чи підсумкову атестацію, а квіти і добрий настрій. Тому цього жовтневого ранку ми зібралися на шкільному подвір'ї на урочисту лінійку, щоб привітати учителів із професійним святом. Школо, шикуйсь! Право підняти державний прапор України надається когорті молодих спеціалістів. В цей осінній святковий день ми проведемо для вас вітальний інтегрований урок з різними формами навчальної і виховної роботи. І як заведено у вас, спочатку оголосимо тему і мету сьогоднішнього першого відкритого уроку. Отже, тема уроку звучить так. Учитель спокою не зна, учитель завжди у тривозі. Мета уроку – у доступній формі довести те, що він учитель з великої букви, розвивати терпіння, формувати загальнонавчальні навички, засвоїти правила техніки безпеки при виконанні колективної усмішки, виховувати почуття любові та поваги до себе, як до своїх учнів. Із року в рік учитель продовжує себе в своїх учнях. Його думки, почуття щиро віддані дітям. Він працює на майбутнє. Образ улюбленого вчителя, доброго і вимогливого, ми будемо пам'ятати все життя. Сьогодні ваше свято, а тому ми вшановуємо всіх тих, кого любимо і поважаємо. Хто вражає нас своїм обсягом знань? Хто завжди бажає нам добра? Кого ми часом ображаємо? Хто беззахисний перед неосвіченістю, агресивністю? Так, це ви, дорогі наші вчителі. Вчительська доля мудрістю вкрита. Звенить вона сміхом дитячих сердець. Вчительська доля дощем раннім вмита. Вона для людей буде вічним зірцем. Вклонімося низько вчительській долі і шану святу крізь віки пронесем. Серця подаруєм в дитячих долонях і щедру любов принесем. Дружний шкільний корабель владно долає всі перешкоди на дорозі до країни знань. А веде його вправний капітан, директор школи Галина Іванівна Григоришин. Вам слово, шановна Галино Іванівно. Дорогі мої колеги, шановні учні. Щороку, коли природа переодягається у різнобарвні осінні шати, коли на землю починає тихо падати жовтий лист, приходить до нас свято День працівників освіти. Так склалось символічно, бо як осінь обдаровує нас своїми багатствами, так і ви, дорогі учителі, даєте дітям неоціненні скарби людських якостей, що є такими важливими у житті. Кажуть, що учителювання – це не фах, а це покликання. І насправді так. Це відповідальна і невимовно виснажлива праця. Майже 60 працівників школи сьогодні спільними зусиллями примножують традиції Бучицької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 1. І про яку б сферу діяльності не йшла мова – адміністративну, навчально-виховну, обслуговування приміщень, організацію харчування та медичного обслуговування. Всюди є яскраві приклади
самовідданої праці наших колег, які виховують і формують майбутнє нашої держави. І ось уже цьогоріч наша школа святкуватиме свій срібний ювілей. 25 років педагогічної праці, як мить, у стінах нашої школи промайнули для таких працівників: Андрунишин Тетяни Миколаївни, Гирі Галини Юр'ївни, Стасюк Світлани Яремівни, Кральки Любові Пилипівни, Федущак Серафими Михайлівни, Чехарівської Леоні Михайлівни, Копко Ольги Павлівни, Варчак Галини Михайлівни, Палащенко Ольги Львівни, Пірус Марії Григорівни. Саме ви, шановні працівники, становите ядро нашого колективу, бо в ньому великий досвід, педагогічний талант, неосяжний розум, численні здобутки. Ви стали опорою нашого колективу, служите прикладом для творчого, високомайстерного наслідування тих працівників, що поповнили колектив у різні роки. Кожен з них сьогодні буде святкувати свій педагогічний ювілей. Бериловий Андрунишин Галина Михайлівна та Загорбенська Марія Зіновіївна, Опаловий Дячок Леся Петрівна, Порцеляновий Тимець Галина Мар'янівна та Крушельницька Леся Богданівна, Гранатовий Гаврилюк Галина Михайлівна, Бірюзовий Шип Богдана Богданівна, Орхідейний Кулик Олександра Валеріївна, Топазовий Павлишин Галина Петрівна та Барановська Галина Романівна, Скляний Скобляк Галина Васильівна, Мережевний Шум'як Ольга Володимирівна та Луців Галина Зіновіївна, Нікелевий Околович Галина Дмитрівна, Гудз Леся Антонівна та Вабій Надія Іванівна, Фаянсовий Франко Іван Євстахович, Жерстяний Бело Любов Ігорівна, Мідний Курцеба Оксана Ярославівна, Тихоліс Оксана Іванівна, Ковбінька Іван Степанович, Цинковий Мегедин Володимир Васильович, Гаврилюк Наталя Степанівна, Ляний Тимошев Світлана Ярославівна, Ясінська Світлана Володимирівна, Мегедин Ольга Васильівна, Крамар Галина Володимирівна, Шкіряний Павлюк Галина Іванівна, Сапіщук Наталя Степанівна, Корчевський Іван Федорович, Слізяк Олеся Іванівна, Паперовий Шуфляда Марія Ярославівна, Круба Анжела Дмитрівна, Ярош Оксана Григорівна, Кіцкай Дмитро Олегович, Проста Світлана Іванівна, Ситцевий Пендиківський Олег Григорович, Лучка Володимир Миколайович, Мороз Лілія Мар'янівна, Романчук Андрій Анатолійович, Головецька Марія Іванівна. Тож хай завжди щедрою на сходи буде освітянська нива, а у всіх ваших починаннях будуть супутниками успіх і удача. А ці ювілейні медалі та подяки нехай слугують вам приємною згадкою про незабутні роки учительської праці у нашій школі. Отже, зараз усіх запрошую до нагородження. А до вас, шановні учні, запитання. Який же найважливіший атрибут сьогоднішнього свята у нас повинен бути? Скажіть, будь ласка. Оплески! Тому я прошу всіх учителів щиро привітати і супроводжувати оплесками впродовж їхнього нагородження. Андрунишин Тетяна Миколаївна. Світлана Яремівна. Кралька Любов Пилипівна. Thank you.
Вадима Михайлівна. Ковко Ольга Павлівна. Марчак Галина Михайлівна. Ващенко Ольга Львівна. Пірус Марія Григорівна. Тимець Галина Мар'янівна. Шельницька Леся Богданівна. Гаврилюк Галина Михайлівна. Кулик Олександра Валерія. Шум'як Ольга Володимирівна. Колович Галина Дмитрівна. Гуц Леся Антонівна. Франко Іван Юстахович. Мегедин Володимир Васильович. Запіщук Наталя Степанівна.
Яків Григорович. Головецька Марія Іванівна. Дуже важлива місія – зробити з кожної дитини старанного учня, з кожного вчителя – доброго товариша, людину, здатну ставити правильну мету та домагатися її. І вам це вдається. Напевно, в душі ви пишаєтесь успіхами учнів та своїх колег, адже стали нам дуже близькою людиною, здатною зрозуміти і допомогти без зайвих слів. Саме за це ми всі вас дуже цінуємо і від усієї душі. Хочеться побажати вам терпіння, адже на вас лежить відповідальність за кожного учня і вчителя. Нехай Господь дасть вам сили не втрачати надію і незалежно від ситуації дарувати всім свою променисту посмішку. Тож бажаємо, щоб збулися ваші найзаповідніші мрії, адже це найпрекрасніше, що може бути в житті. І весь педагогічний колектив хоче від усієї душі подякувати вам за те, що ви наважилися взяти на себе відповідальність за нашу улюблену школу. Спасибі вам за все те, що ви для нас робите. Залишайтеся завжди такою життєрадісною, доброю і мудрою людиною. І знайте, що ми дуже цінуємо всі ваші зусилля. Вітаємо вас! Радо учитель, перше вересня йде на поріг. Будем знову жити й творити, зустрічаючи учнів своїх. Учителю мій, малесенько клоняюсь, за істинний шлях, що казали мені, за мудрі поради, за щиру турботу, хай Бог посилає вам блага землі. Знову учні спішать на урок, і в учителя посмішка мила, принесе дітям щастя й добро. Учителю мій, малесенько клоняюсь, за істинний шлях, що вказали мені, за мудрі поради, за щиру турботу, хай Бог посилає вам блага землі. Педагога звучить своя струна. Кожен із вас унікальний і неповторний, не схожий ні на кого. Ви торкаєтеся серця до душі своїх учнів, і те зернятко, яке викликає їх, виростає у буйний колос. Вірте ж у мене і не скоряйтеся долі. Віддано вчитель працює, у неспокої ночі і дні. Всі знання свої щедро дарує, і радіє прийдешній весні. Учителю мій, вами зенько клоняюсь, за істинний шлях, що вказав.
Та час на коротку хвилину спинись. Згадаймо під серцем розмірений стукіт всіх тих, що живими ми знали колись. Вони не зайдуть, усміхаючись, в класи. Їх смерть невблаганно забрала від нас. Хоч їх не повернеш, навічно прекрасні їх душі у пам'яті в наших серцях. Олійник Людмила Степанівна. Чая Марія Степанівна. Курило Омелян Іванович. Мицьків Олександра Дмитрівна. Олещук Оксана Михайлівна. Танчик Стефа Яківна. Гоптаревська Надія Петрівна. Просимо всіх шанувати пам'ять тих вчителів, яких сьогодні вже немає з нами. Тож помолимось за їхні душі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Можливо, і справді інше є життя. Ви із небес нам сяєте зірками, та все ж тече вперед ріка життя. Як добре, що всі ви поруч з нами. Життя продовжує свій плин, і в круговерті шкільних буднів такі важливі для учителів слова батьків, і щирі, і незабутні. І з вітальним словом хоче звернутися до вчителів заступник голови батьківського комітету Павлюк Олеся Олегівна. Дорогі вчителі, шановні освітяни, щиро вітаємо вас з професійним святом. Висловлюємо вам сердечну вдячність за невтомну працю, за великий талант і покликання сіяти мудрість і знання, за любов до дітей і до рідного краю. Ваші серця завжди наповнені співчуттям, добротою і милою приємністю. Цими чудовими якостями ви щедро ділитесь з дітьми. Вам вірять, вас люблять і шанують. Ви здійснюєте зв'язок у часі, продовжуючись у своїх учнях. Бажаємо вам, дорогі вчителі, відчуття повноти і неповторності життя, здоров'я, невичерпних творчих сил, натхнення, щастя і здійснення мрій, а також, щоб у ваших родинах завжди панували тепло, радість та затишок. А зараз дозвольте від імені батьківського комітету вручити подяку Григоришин Галині Іванівні, а також усьому педагогічному колективу з нагоди святкування Дня Вчителя. Дозвольте довести до вашого відома деякі дані соціологічного дослідження нашої школи. Загальна кількість вчителів – 38, із них 33 представники жіночої статі, а 5 – чоловічої, що свідчить про дискредитацію чоловіків в народній освіті. За цей рік ви сказали «добрий день» більше 7 тисяч разів, а почули у відповідь лише 917. А ще ми подумали, що, можливо, наших вчителів, як і звичайну людину, цікавить майбутнє. Тому зв'язалися з відомими астрологами, які склали гороскоп на цей рік. Отож, якщо серед вас є... Овни, Тимошів Світлана Ярославівна, Андрусишин Галина Михайлівна, Пендиківський Олег Григорович, Окололич Галина Дмитрівна, Дячок Леся Петрівна, то у вас можливі проблеми зі здоров'ям. Тому кожного ранку проводьте пару годин у ліжку. Тому на роботі можете подрімати. Тільки не забудьте зосереджено сунути брови, тримаючи в руках журнал і крейду, якщо вам вдасться її знайти в школі. Дійці! Шип Богдана Богданівна,
Павлишин Галина Петрівна, Гаврилюк Галина Михайлівна. В стосунках з завучем у вас почнеться новий етап, коли в кожному класі виявити двієчників та відмінників. Близнюки. Григоришин Галина Іванівна, Андрунишин Тетяна Миколаївна, Мегедин Ольга Васильівна, Комбінка Іван Степанович. Чекайте постійної навали інспекторів відділу освіти, завучів, батьків, їхніх друзів та сусідів. Для них можете скласти графік відвідувань. Але за окрему плату у вигляді щорічної премії можете пропускати без черги. Раки. Було Люба Ігорівна, Чихарівська Леонія Михайлівна, Шум'як Ольга Володимирівна, Тихоліс Оксана Іванівна. Стримуйте емоції на уроках, інакше вони звільняться і розбіжаться по класу. На їх шум може завітати директор, що негативно вплине на стан здоров'я вашої зарплати. Леве. Шуфляда Марія Ярославівна, Круба Анжела Дмитрівна. Фінансові проблеми найкраще вирішувати шляхом позичання грошей у знайомої профспілки. Якщо її не виявиться вдома, можете сміливо не вчити на завтра уроки. Діви. Головецька Марія Іванівна. У спілкуванні з учнями виявляєте підвищену агресивність, аби вас першим не образили. Терези. Тимець Галина Мар'янівна. Стасюк Світлана Яремівна. Кіцкай Дмитро Олегович. Займіться гімнастикою на вашому городі. Подихайте свіжим повітрям на буряках. Скорпіон. Пірус Марія Григорівна. Крушельницька Леся Богданівна. Федущак Серафима Михайлівна, Копко Ольга Павлівна, Гиря Галина Юрівна. Дайте відпочинок язику. Стримуватись буде нелегко, а тому і не стримуйтесь. Колеги вас вірно зрозуміють і самі підкажуть, коли замовкнути. Стрільці. Кулик Олександра Валерійовна, Крамар Галина Володимирівна, Ясінська Світлана Володимирівна, Проста Світлана Іванівна. Чергове осіннє підвищення цін та невиплата зарплати вплине на ваші справи. А тому не свистіть у класі, бо не буде грошей. Козероги. Кралька Любов Пилипівна, Сапіщук Наталя Степанівна. Головне для вас зараз спокій і ще раз спокій. Тому забудьте про все. Візьміть лікарняний і спостерігайте, як росте домашній кактус. Водолій. Скобляк Галина Васильівна, Варчак Галина Михайлівна. Якщо відчуєте наближення директора чи завуча під час проведення уроку, негайно сховайтеся в іншому класі і почекайте, поки вона розважатиме учнів. Не забудьте подякувати їй за це на перерві. Риби. Гудз Леся Антонівна, Курцева Оксана Ярославівна, Палащенко Ольга Львівна, Мегедин Володимир Васильович, Павлюк Галина Іванівна. Ваша творчість та ініціатива неприпустима. Інакше на 10 справ більше, ніж ви зможете зробити за час, що залишився до пенсії. А зараз новини книжкового ринку. На прилавках книгарень з'явився короткий педагогічний словник. Книги твердять, що... Школа – це певним чином організована сукупність цеглин, скла і шиферу, наповнена учнями, учителями, партами й іншим інвентарем, що стоять рівновинятково через недогляд старшокласників. Журнал. Сукупність аркушів у клітинку, що сприяє засвоєнню шкільної премудрості шляхом занесення оцінок. Прибирання шкільної території. Комплекс заходів із псування шкільного інвентарю, витоптування квітників і вкорочування життя класного керівника. Останній дзвінок. Звук, який видається зменшеною копією церковного дзвону, що сповіщає шкільних парафіян про прийдешнє пришествя Царства Небесного, тобто відпустки, що виганяє зі школи бісів на канікули. Вічні теми, давні теореми, сива пам'ять і космічний вік. Ти учитель, ти сіяч недремний і невтомний, мудрий садівник. Знаєш ти предивні таємниці, розум твій розпалює вогонь. Журавлі, лелеки і синиці воду п'ють у тебе із долонь. Лікар ти, котрий лікує душі і до сонця повертає всіх. Капітан у морі, а на суші ти наставник юних, молодих. Ти коваль, поет і будівничий,
Добротворець і дозорець ти, до дітей тебе веде і кличе світлий образ нашої мети. А в дорозі люди знамениті, кожний з них кровиночка твоя. Не згасає і світиться у світі пісня, хліб і вчителя ім'я. Зучила щастя мені, вона вчила мене дарувати добро, я бажаю його вам усім. Хай минає хоча і розвіється зло, хай лелеки летять кожен дім. Бо сталися всі щастя, бажаю вам, сталися кохання і зелена. Друзі на всі віки і шлях легкий. Навчителя, вітаємо вас нині. Бажаємо безпарних, ясних днів. Бо служите ви рідній Україні без відпочинку і спокійних снів. Вас за труди всі люди поважають, бо несете ви правди сонце світ. Нових здобутків вам усі бажають, і ми даруємо сонячний привіт. І наостанок, любі наші наставники, у цей святковий день ми особливо болісно відчуваємо, як безжально плине час. Усвідомлюємо, наскільки важко вам торкатися жорстокою правдою наших сердець. Розуміємо, як нелегко часом знайти з нами спільну мову. Але саме сьогодні ми можемо дозволити собі висловити наше давнє і сокровенне прохання. Дорогі вчителі, любіть нас такими, якими ми є. Недовченими і заученими, веселими і засмученими, окриленими і замученими, ледачкуватими і непередбачуваними, непрощеними і пробаченими. Словом, любіть нас так, як ми вас любимо. Ми вас любимо! На цьому наша святкова лінійка завершена. Але свято продовжується. Школа, ліворуч, починаючи від першого класу, на уроки кроком руш. Зупинити процес! Шановні учні, хвилинку терпіння. Вчителі обіцяють сьогодні всім вам, хто буде відповідати, ставити тільки 12 балів. А всіх вчителів, всіх працівників школи ми запрошуємо до спільної фотографії.